Тобто вони перестали ходити в офіс на роботу, вони повністю перейшли на Zoom, і в них це дуже якби натурально вийшло. Ага. Ну, де як не в Zoom, я буду провести нашу першу як таку ознайомлювальну зустріч. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, що ідея вона була дуже давно ця, тому що ну, деякі з нас більше року не грали на сцені, тому що весь час концерти або відмінялися, або переносилися, і це дуже складно, і морально складно для музиканта знаходитися без сцени. От, і нарешті ми ризикнули, і цього разу ми просто вирішили навіть нічого не міняти, хоча були такі у нас причини думати, що, можливо, цей концерт також буде перенесений або відмінений. Ми теж зідзвонилися з друзями і вирішили, ні, давайте ризикнемо, давайте все залишимо, як є. І ми не помилилися, тому що саме цей раз виявився фартовим, і ми всі змогли, ми всі зібралися. І цей склад унікальний, тому що в нас це будуть друзі з різних міст України, з двох центрів культурних українських, це Київ та Львів. І у нас буде наш гість, дуже дорогий друг з дитинства, це наш зірковий кларнетист Віталій Нехорошов, який зараз мешкає в Німеччині. І дуже багато ми завдячуємо йому саме от програмою, тому що Моцарта, одразу скажу, що запропонувала я, це була моя мрія дуже давно, заграти цей квінтет, він божественно, просто божественно красивий. От, а Вебер і Кукаль – це вже пропозиція Віталія, і ми йому безмежно вдячні, тому що і я для себе відкрила цього композитора, і Макс, я думаю, що він трошечки розкаже про свої враження від Кукаля. Чекаємо на цю прем'єру, тому що в Україні немає у нас інформації, що колись в Україні виконався цей твір. Це буде прем'єра в Україні. Тому я дуже хотіла б, щоб ми порозмовляли про цього композитора, про цей твір, тому що, ну, ще раз повторю, що я буду на своїй сторінці розташовувати інші твори, щоб глядач був вже підкований, підготовлений до сприйняття його над харизматичною сучасною музики, яка для мене була просто відкриттям, і я закохана в нього, я вже повторюю це. Розкажіть мені, як ви знайшли ноти? Це те пошук такий. Ну, ноти, знову ж таки, ми завдячуємо цьому Віталію, тому що Віталій він роздобув ноти. Я так розумію, що він їх замовив офіційно, тому що в Німеччині не можна так просто взяти і роздрукувати ноти. Це дуже серйозний навіть злочин. От, тому Віталій купив ці ноти, і з його слів він чекав на нагоду, вони в нього лежали вдома. Він взагалі, наскільки я його знаю, він дуже, знову ж таки, полюбляє сучасну музику і збирає всякі такі цікавинки. Якщо він бачить якусь цікавинку, він, не вагаючись, купує, складає і чекає на нагоду. І так вже він зробив декілька прем'єр з сучасними композиторами, він співпрацює в Німеччині, ну, в основному це кларнетові сольні твори. От, а цього Кукаля, от він чекав на нього, і зараз нарешті, це одна із, до речі, з причин, чому Віталій так одразу погодився на те, щоб прилетіти сюди спеціально під цей проект, взяти квитки, прилетіти і заграти для київської, львівської публіки. Да, до речі, хочу сказати, що це в Києві не єдиний концерт, ми ще маємо концерт у Львові. Львівська публіка теж матиме нагоду послухати Кукаля і Вебера та Моцарта. До речі, можливо, Максим ще поділиться своїми враженнями від роботи. Ми вже мали одну репетицію і від своїми враженнями від цього твору, від Кукаля. Так, я теж хотіла спитати, як ви, які ви мали репетиції до цього концерту, якщо ви всі в різних географіях знаходиться? Як ви працюєте до цього концерту? Ну, наразі ми збиралися у Львові тільки один раз неповним складом. Наші основні репетиції у нас ще попереду. Але
до цього всього я хотів привітатися з вами. Мені теж приємно з вами познайомитись, надзвичайно. І одразу хочу вам подякувати за організаційну роботу, тому що я знаю, яка це важка ноша, як це все важко дається, бо бути музикантом – це іноді невелика частина тої роботи, котра є на бекстейджі. Бо я свій час мав можливість займатися в Києві організацією оркестру, і тому моя щира подяка вам за вашу величезну роботу, що ви для нас робите. Дякую. До речі, хочу сказати, що квитки на ваш концерт, незважаючи на те, що я ще навіть не починала, тільки чутки пішли, не починала якусь там інформацію розповсюджувати, як гарячі пиріжки розходяться. Тобто я так, в мене такий надихаючий настрій, що я очікую дуже таку атмосферу, ну, піднятості до цього концерту. І чекаємо приїзду. Так, я також маю надію, що публіка скучила за живим виконанням, так. Тому що Zoom може замінити багато чого. Він може заміняти конференції, роботу, але живе концертне виконання не забезпечить не те, що Zoom, жодна трансляція не забезпечить тих емоцій, коли приходиш в зал і відчуваєш це все наживо. Тому я, як-то дивлячись наперед, я вже на цих емоціях, тому що ви виходите в оркестрі, це одне, виходите сольно, і в камерній музиці це абсолютно інші емоції. Я очень много сейчас в этот період слушала всяких інтерв'ю знаменитих наших музикантів по всьому світу. І я хотіла вот ще спросити, вот ти сказала про камерній музиці, вот недавно слушала интервью знаменитого пианиста Рудольфа Бухбиндера. И вот он воспитывался на камерной музыке. И вот он говорит, что для меня самое главное в камерной музыке, что дает камерная музыка, это умение слушать и предчувствовать. Ну, я так понимаю, что это очень такое ювелирное взаимоотношение между музыкантами. Вас же мало, вы не можете спрятаться, как в большом оркестре. Чи так це? Чи ви якось інакше відчуваєте свою синергію на сцені? Або на репетиції? Дійсно так є, тому що оркестр – це вже є група інструментів. Це відчуття плеча, що якщо щось станеться, то хтось обов'язково може підстрахувати, як-то підмінити. А в камерній музиці це вже ти один, ти сам як-то представляєш всю групу, і все залежить тільки від тебе. Ну, наступний рівень – це сольне виконання, там ще вища планка має стояти, але в камерній музиці є неймовірне відчуття як-то спільної роботи, маленької групи людей, тому що зазвичай в оркестрі буває, що когось ти в колективі знаєш, з ким ти добре знайомий, з кимось ти не спілкуєшся, а камерна музика – це завжди маленька, міцна команда, котра знає одне про одного все, котра після репетиції йде ще повним складом на каву поговорити про життя, про музику, про все, і це дуже зближує, і це відчувається в самій музиці. Це не диктат, це повна апофеоз демократії, чи як це? Певний диктат існує, тому що в нас є основний інструмент в даному випадку. В нас все ж таки квінтети, в нас кларнетові, то в нас є соліст, і ми як його група, але кожен з нас має свої фрагменти сольні, тому в нас є головний герой і герой другого плану. А от другорядних ролей нема. Так, наших би депутатів до вас і повчитися, як комунікувати і приймати рішення. Да, я хочу трошки додати до цього, абсолютно згодна з Максом. Єдине, що я хочу додати, це те, що такі проекти, вони не робляться з людьми з вулиці. Тобто, коли в тебе там є три репетиції, ти точно знаєш, що соліст прилітає з Німеччини на тиждень для цього, то це мають бути дуже перевірені люди.
І тут якраз мушу сказати, що тут кожна людина – це перлина. Тобто немає, мабуть, в Україні кращого складу, який би міг створити такий проєкт. Тут є впевненість в кожній людині окремо, і в кожному музиканті, і в особистості окремо, та і в тому, як вони співпрацюють разом, тому що в камерній музиці там у кожному такті є якийсь діалог, да, тобто або це між двома скрипками, або це між скрипкою та альтом, або це всі разом одночасно, тобто це весь час процес, процес, процес. І тут ти маєш бути впевненою на 100% в кожному музиканті. У нас така впевненість є, от ми вже втрьох грали з Максимом та нашим артистом, Устимом Жуком, вже збралася з Марією Ткачик, яка є, теж другою скрипкою і першою скрипкою ми міняємося. Це, до речі, цікавий такий феномен, що у нас немає такого сталого складу, ми міняємося скрипками, тому що хочемо дати можливість кожному якось виразити себе і заграти сольну партію. От. І ну, ми бачимо, що тут йде повна, як то кажуть, синергія, да, і повне взаємопорозуміння у нас. Так що я думаю, що цей концерт буде дуже довго ще пам'ятатися і нам, і ще глядачам також. Вебера ви теж грали часто? Чи це ну, перше ваше спільне виконання цього Вебера? Ми взагалі цей репертуар граємо вперше. І я поясню чому. Тому що для музиканта дуже важливо весь час робити такі маленькі челенджі. Да, тобто, який є резон грати весь час одне і те саме, те, що ти добре знаєш, і весь час доказувати ще раз, що ти там щось можеш. Да? Вже коли ми досягаємо якогось рівня і музичного, і особистого, то хочеться вже вкладати свої зусилля, свій час в щось більш таке гуманістичне, щось більш таке душевне, да? І те, що дійсно потім запам'ятовуєш. Тому програма обиралась така, і взагалі склад обирався такий, щоб ми мали можливість, як Макс сказав, і поговорити, і поспілкуватися, і зібратися, і поспілкуватися з публікою. Тому була обрана саме ця програма. Квінтет Моцарта – це була моя особиста мрія. Дуже давно я хотіла дуже цей квінтет заграти, тому що це просто божественна музика. От, а Вебер і Кукаль, як я вже сказала, від Віталіка. Чому такі композитори? Ну, тому що Віталік мешкає в Німеччині. І Вебер – це суто німецький композитор. Якщо ми послухаємо вже на концерті його музику, там просто німецька, як то кажуть, якість присутня. От, і все продумано, всі елементи, вони дуже стрункі такі, якби. От, і ну, я би, можливо, якщо б я обирала, я би Вебера не обрала, але просто хочеться показати ще глядачам і цього композитора, бо в нас його дуже мало виконують. Так, дуже мало. Він для нас занадто такий, занадто строгий, а для німців це саме те. Ага. Ще хотіла вас питати, в цей період розквітла саме формат розквіт камерної музики. Максим, чи у Львові є така тенденція розквіту саме камерної музики? Що є у Львові? Яке концертне життя? Вже вирує, чи ще люди бояться? Ну, можу сказати, що Львів в часи пандемії проявив себе досить унікально. Можливо, в якомусь моменті ризиково, але, по суті, концертна діяльність майже і не припинялася, бо в нас не так є багато концертних площадок. Це, по суті, основні – це філармонія і національна опера. І оперний театр працював повноцінно восени, взимку. Тобто не було повноцінної роботи, хіба що в період повного локдауну. А так, концерти були повноцінні, оркестрові. Як не так, і потім у нас була прем'єра «Турандот», оркестр знаходився в ямі. Але вистави йдуть, концерти відбуваються. Так само і філармонія. Вони зняли частину крісел, вони мають можливість розсадити оркестр ширше, на відміну від театру. І можу сказати, що тут зберігся баланс. Тут і камерна музика присутня, але при цьому є і великі склади, котрі виконують музику.
Тому Львів в цьому плані якось дуже стримав концертну планку. Ага. Тут не було таких музичних заморозків, називаємо це так. Ну, це повага, і тому що багато знаю доль музикантів, артистів і людей, які саме працюють в нашій сфері, да, яка постраждала найбільше в період локдауну. Ну, в людей змінилося життя докорінно. На сцені. Якісь нові напрямки ви для себе відкрили, чи ось зараз? Я думаю, я можу особисто про себе сказати, що цей локдаун, він дуже вплинув на темп життя. І темп життя суто так конкретно призупинився, да? Тобто ми пригальмували так конкретно. От. І це є позитив, тому що є таке трошки переосмислення своєї ролі в музиці, музиці в ролі такого життєвого шляху. Да? І взагалі, я думаю, що багато хто з нас наблизився трошечки ближче до своїх якихось потаємних там планів, мрій, тому що завжди щось є в голові, а подумати про це немає часу. От, і тут нарешті час з'явився, тому я вважаю, що відношення до сцени трошки змінилося, це вже не така рутина, і весь час якісь нерви, стрес, а вже от якби прийшло якесь відчуття задоволення і розуміння взагалі, навіщо ми виходимо на сцену, да, для чого ми туди виходимо. От, і тому в якомусь сенсі цей проєкт і є таким от результатом таких міркувань, медитації і спроба, скажімо так, зробити все ідеально, от як ми це бачимо, да, як ми це відчуваємо, щоб це був дійсно ідеальний такий от концертний проєкт, після якого нам всім буде дуже класно. От. А ще хочу пару слів сказати про наших колег, тому що, на жаль, не всі сьогодні змогли долучитися. Ну, я так розумію, що це результат активної концертної діяльності. Абсолютно, так. У нас можна позаздрити. Да, що тут якби зараз вибухнув наш взагалі фон концертний, і ми знаємо всі, що зараз в ці дні у нас з візитом є Джошуа Белл, от і так сталося, що наші якраз колеги, вони приймають участь, грають з ним, це велика честь, ми дуже пишаємося ними, от, але саме тому вони зараз в дорозі якраз і не змогли долучитися до нас. От, а Віталій знаходиться зараз в Німеччині і теж має репетиції своїх проєктів в Німеччині, тому теж передає своє вітання нам. І він записав коротеньке відео, яке ми обов'язково вам покажемо трошки згодом. Да, воно вже є. Дякую. Він теж ділиться своїми враженнями. От, і я думаю, що, можливо, трошки пізніше і всі інші наші учасники привітають шановну публіку і скажуть пару слів. Ага, добре, дякую. Максима, є щось тебе, чого тебе навчили ці 2 роки локдауну? Ну, я сподіваюся, що вони не будуть повторені, і життя приймає наш звичайний ритм, але, мабуть, вже щось трохи змінилося в цьому ритмі. Щось в тебе є? Так, я можу сказати, чому вони не те, що навчили, а ці, як цей час локдауну, в моєму випадку він пішов навіть на користь, тому що зараз я почну з думки, яку висловила людина, що не пов'язана з музикою. Ми недавно спілкувалися, він каже: а що ти робив під час локдауну? Що півроку сидів вдома, нічим не займався? І в той момент до мене дійшло розуміння, що люди, котрі не пов'язані з музикою, бачать тільки концертну сторону нашої діяльності, і не знаю, чи насправді за цим є велика кількість роботи. І от саме локдаун дав можливість більше часу приділити підготовці самостійні, бо коли є багато концертів, багато репетицій, час досить стиснений і не залишається багато часу на практику, на самостійну, на якісь челенджі для себе. А сам локдаун дав можливість зрозуміти, що з'явився час, як його можна використати, і ми, музиканти, як ми можемо його використати? Продовжувати займатися, бо ми займаємось вдома, ми займаємось на роботі, але вдома це є велика частина нашої роботи, навіть можна сказати більше.
І це приносить певну користь. Я таким чином зайнявся вдосконаленням своєї гри, зміг змінити місце роботи. Я до цього працював в Київському оперному театрі, але заграв конкурс на концертмейстра віолончельної групи у Львівський театр, і все було вдало. Наразі я працюю у Львові. Да. Тобто мені особисто цей випадок з цим локдауном неочікувано пішов на користь. Звісно, тим, хто працює на умовах фрілансу, контрактів, цей локдаун дуже сильно вдарив. Це відміна всіх робіт як в Україні, так і за кордоном. Тобто, по суті, можна сказати, вижили тільки ті, хто має якусь посаду в державних театрах, державних установах. Тому от, найбільше нас постраждали музиканти саме, котрі не прив'язані до тих установ. Так, я дуже багато розмовляла з музикантами там з багатьох країн світу, і в ці роки відбулася така міграція артистів. Вони переїжджали із країни в країну, з континентів на континент. Ну, тобто така от така мішаніна. Я вважаю, що наша концертна діяльність, виконавська діяльність перетерпала такі великі, ну, може і рушійні такі зміни, а може і якісь створюючі. Я не знаю даже, як це буде в подальшому, але в подальшому це буде якісь зміни корінні такі. І фахові для кожного музиканта, і для глядачів теж, тому що я думаю, що зараз глядачі більш цінують, мені так здається, теж в розмові з глядачами, вони стали більше цінувати оце живе спілкування, коли вони приходять і відчувають атмосферність, відчувають цю енергію, яка йде від вас зі сцени. Чому я кажу зараз, що я надихаюсь вашим концертом? Він дуже атмосферний. Я почала його готувати, і я відчула вашу таку наснагу, вашу радість спілкування між собою, ваші молоді обличчя, коли побачила ваші фотографії, то вперше. Ну, коротше, я дуже рада, я очікую те задоволення. Ну, це не задоволення. Я не люблю це слово казати по відношенню к тим глядачам, які приходять на концерт. Вони відчувають задоволення, але це їх така робота емоційна, тому що саме великий результат я отримую, коли я бачу, з якими очима люди прийшли на концерт і з якими очима вони йдуть додому. Це дві різні людини. Це, ну, в них спадає оця буденність, оця рутинність. Ну, тобто виробити неймовірні речі, неймовірні просто. Я це споглядаю зі сторони, і мені це видно, ну, ярчіше, ніж вам, мені так здається. Ну, тобто я дуже очікую вашого концерту. Так, ми теж дуже чекаємо. Дійсно, є певна ейфорія, як зі сторони глядачів після концерту, ага, я також це так помічаю. Це надзвичайно приємно бачити людину в цьому стані після концертному. І тому це дуже цікавий ефект, що концерт приносить ейфорію як глядачам, так і музикантам. Здавалося від чого? Це ж не картина, це ж не скульптура, до якої можна повернутися, і вона стоїть, і вона висить, і можна ще раз подивитися. Так? Ви все це робите у часі, тобто треба схопити миттєвість, оці миттєвості, наснаги, емоції. Ну, це якісь, ну, просто Копперфільди на сцені, я не знаю. Ну, щось таке чудове. В цьому є цінність живого виконання. Одне хотів сказати щодо нашої програми. Я для себе це не так давно відкрив, не розумів цього на початку. Так як в нас всі твори є кларнетові, а кларнет є інструментом досить молодим, то по тих творах, що ми гратимемо, прямо навіть по порядку, можна прослідкувати ставлення цього інструменту. Тому що коли Моцарт писав свій квінтет, кларнет мав певну механізацію. Буквально через
пару десятків років на квінтеті Вебера кларнет вже був більш вдосконалений, тому змінюється музика. Він вже більш віртуозний, він вже більш акустичний. І потім ми робимо стрибок до сучасного композитора, де кларнет повністю розкриває всі свої можливості. Зараз кларнет це є надзвичайний інструмент, як по звуку, так і по технічних можливостях. Mm-hmm. І тому наш концерт, по суті, є навіть трошки історичним з огляду на історію ставлення інструменту кларнет. Добре, підказав мені тема майбутніх постів. Так що я дуже вам дякую. Да, ми вам теж дуже вдячні за ідею, тому що якби це організувати, це ж не дуже просто. Ми намагалися всіх зібрати. Ви бачите, внесли свої корективи концерти. Але я думаю, що ми багато розказали з Максом і про себе, і про інших, і про музику. Трошки запалили цікавість, особливо до прем'єри. І будемо інформувати тоді далі, ще додавати до цього ще майбутню інформацію. І до концерту залишається, до речі, 10 днів. Десять днів і зовсім небагато квитків. Тому ті, хто зараз дивляться, дуже раджу не через півгодини, не завтра, не через 2 дні, а прямо зараз. Поспішати. Давайте, бо там залишилось буквально не дуже там. Мені це приємно.